Я тут играю. Господи. Что с тобой было? Короче, тут овалялся. Крутые все, я как можно. И дальше у нас вот бастер. Все. Все, что хотел. Сказал. Это же. Сейчас ты дотронуться. Ты что ты такая? Мечки, не уважайте вы, мальчики. Бабушек не уважайте, так что вам капец. Чувствую. Так, мечки, вам капец. Понятно. Понятно, я, короче, сгорю. До побачення. А вот так у нас происходит ловля. Понятно. Ловля лесеньких бабуинек. А ну сюда иди. Сюда. Извиняй, некуда. Ну вы видите. Так мы берем незнакомый предмет. Иди. О, ура. Враз и мы... И мы И мы в космосе. Да. Ну, вот это костер с нами. Да, мы летим. А сейчас вы, дорогие люди, вы видите, как открывают двери. Ну-ка, открывай двери. Сейчас надо открывать двери. Берем, расчищаем дорогу. Усю. И плюем сюда. Пацаны, що? Пацаны, я хочу з вами. І тобі добрий день. А ось так у нас виглядає бій із странною мавпою. До побачення, до побачення. Я ухожу. Пока-пока-пока, я ухожу. До побачення. Просто зараз покером будем фігати. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Іди в жопу. Ви може понаблюдати з моєю рукожопостю. Я вам... Тут нема моєї рукожопості, до побачення. Ця, тепер бери... Ця. Ось і сказать тільки нас. Пригаємо по порталу. Йоху. Це зеркально? Ні, подивіться. Що тут веде? Це все веде. Понятно. Нас не звуть сюди. Да. Це називається стрілянь фігньою. Оу, ні. Тільки не знов. Повні вам звать. Василий, только не опять. Не смей, не смей. Это снова борьба. Между собой не сдохнуть в цей раз. Нет, нюх, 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 нюх. Василий, да там портал.
мы тут вообще офигели, че шо? Уж бачите, як борьба дається трудно. Василий, и тебе еще не хватало на арене цей огромній. А тебя убью. Иди в жопу. Иди в жопу. Ча. Все, вот так надо быть. Как настоящий мусина. Мусина. Я нормальный мусина. Идем мы вот сюда, к іншому порталу. Ура. Здрасте. Знаете, что? А вот, как опускаем мы странные, так сказать, мосты. Достает. Понятно. Даже тут мы... Да, собі мій бот краще думає, чим я. А давай опускайся. Алілуя. Я думав, це буде 300 років. Скажи, ти теж біжиш? А, тут. Іди. Дуже що? Она все, побежали, побежали. Давай врубай шокер. Что ты бурмачешь мне там сзади? Я тут стараюсь, а воно бурмачу. Я уже не навожу портал, но я прыгну сюда. Милиссимо. И опять я остался один. Ты что такое? Я вообще промазал. Баба Яга на меня напала, представляете? Баба Яга! Сам персон. Знаете, мне интересно, сколько что-то всяких хранителей. А вот так мы ловим нечисть в святом месте. Тихих церковь. Да? Син мой. Мені би зразу сюди запригнути. Інтересно. Понятно, до побачення. Ух ти, це що, путь в рай. Клас, ура. А ні, це путь в космос. Надіюся, то... Уже в рай. Ну, пока я побіг. Це... А ні. Точніше... Дорога, я до тебе, можна пригну? Ну, ладно, точніше... Ван. А зараз сюди паряю, і це нормально буде. Скільки раз я вже буду в цьому аду? Можна я в рай попаду? Я собі... Ціль уже відслужив. Спасибо. Я хочу уходити. Боже, ти мене чуєш вообще. Можна мені туди? Пофіг, що я в ад попаду. Ну, краще. Ладно, ви спрятались і я спрячусь. Хоч тебе надо. Уході. Це моя кімната. Ну, хочу розвалити вообще. Фу. Я ж сколько говорил, это моя хата, вали отсюда вас. Я побежал. Не, можно я обратно? Можно я обратно? Я обратно, пацаны, я не хочу сюда идти.
Мені тут веселіше. Прям весело, блін. О, зараз запарю вас. Тут ми... Это не наоборот, а не вопрос. На нахуй. Тобі здрасте. А что это яка? Вот там сіки. Яке тут продвіження до раю. Хорошого раю. Доброго і милого. Тобі здрасте, забув сказати. Ойде, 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 це моє місце. А, да, дайте вам покажу магію. Як ти живий? Все нормально, я обратно в портал, спасіба. Мені починає нравитись портал. Що ми блуждаємо? Та не, я до вас хочу. Ну я не знаю, чи це може... Особо одарені люди тут. Ведь... Странно. Ужинали. Усе догори дригом. Ну, все нормально. І книги. О, ось, ось, ось. Чувствую, з такими темпами наверх, те, що ми, я йду. Мої боти, то чувствую, ми в рай швидко попадемо. Ніж вод. Ось яка тут боротьба за рай. А я зараз умру. Зробив хоча б трішки. Коротше. Все, коротше, це весільний ривок. Ура! Ура, я жити хочу. Боже, може хватить? А ну вернись. Це моя хата. Клас. Це шикарно, шахматки у нас тут. Супер. Ну вернись. Де пройти? Таке можна, Василій. Так, а... Мені дуже трудно. Ай, тихо мені. Чому? Ай, це так. Збираємося до... Господи. Алілуємо на це працювання святе. Давай. Ура! Це все вже? Подаря моїм старанням. Офігай себе. Надіюся, це вже точно в рай попаду. Даже мені втратили, все показали. А ні, попав в воду. І ж бібліотеку. А мені взагалі не треба. Такий колектор. Ух ти.
О, клас. Це такий Яват Попов. Мілісімо. Побідіть Ацетлора. Нормальне названня. Нічого, ця побідім. Ви смотрите, ця побіда буде. Няняки. А, маєте много, хорошо. Зараз будем. Куди стрілять, куди попадем. Я літати вмію, почти. Поливай його. Ось так. Польоти! Це ж де, я живий вообще? То, кажу, ти я живий, а що це таке? Ігор, щось тобі не везе. Я тобі прям в ноги буду натикувати, Вася. Тебе зараз душом умили. Аху, ми літати вміємо, пацани. Приземлятись повних ударей. Полив вино, я улетел. А тебе я хочу. На. Дай пройти. Давай, ти шо це? Все, помог. І я тоже здох. Ух ти, мене аж поль. Мене вилечив. Забачили, що буде. Ти ж взагалі, чим я був працювати? Ось так, хопа, хопа, хопа. Це в тебе за... Що це в тебе за трон? Слід, ти здох, да? Ти скільки можемо вже здохати? Можемо вилічити, на чому приграємо? Я жити хочу! Іван, послід тільки здох, я тебе вб'ю. Чорний бабайчик, вже можна, я вже налітався, спасіба. Шуточки, блін. Псеросолью, кресротой. Да. Ай, я... Клас, я ще літати не вмію. Рей. Рей умер. Місія провалена. Ми так старались. Ми не старались. Так не старались, щоб повмирали всі. Вау! Ти ж що ти назвав мене колектором? Оу, блін! Бог розізлився знову. Другий раз, да ладно! Опять починаються польоти. Починаються. Люблю я польоти, що сказати? А ти перша розпобувала, сильний. Вони з'їжджають гольовки. Ааа, знов це зле чудо. Злий глазик. Ігон, Ігон, ти де? Потерявся. Не-не-не-не-не-не-не-не. Ігон, я тебе спасу. Ігон, ти так упав, конечно. Іди. Ні, клас, все-таки я улетел. Де портал? Не, я зараз здохну. Вам. Чисто я один єдиний такий. Звяти я сонця. Де ти? Де ти, рей? Я ще влітаю. Іди в жопу, іди в жопу. Я цього пацана спастиху. Іди в жопу. Бабай. Зараз опять просрем. Угадав? А ні, ми будемо жити. А ні, може вмерти. Ваза, я б його напіднімав. І по це наздохав. Василій, бери, тут у мене рей. Братан. Що є? Рей, де? Клас. Як ти мене... Як ти мене під... Вставай, тебе шо? Смотри, я ще щось повалила. Як тільки не уйти. Міріной. Та не...
Ах, да, я проходжу на середньому. Показалось, що я на сложному проходжу. Якщо на сложному, це буде взагалі копати повністю. Ти що, пацани, стріляй, хто ходить! Хто чим хоче! Тепер чувствую, рай буде постійно доходити. Я теж! Обоє позбухали, а один Іван спасає їх. Шутка! Ні. Скажи, де я? Де я вообще? Я всіх спасати буду. Де ви потерялись? Чисто я тут буду тікати від нього. Де ви всі? Іван, ти де? Іван, ти де потерялся? Ти прямо в порталі? Ти за порталом. Набухався! Так, Іван, тебе спасай! Клас! Воно за мною йдет. Де ти, Рей? Хоча, може ти хоча б будеш жити? На тебе! Іди в жопу! Іван, ти живий? Ще немного, і ми перемогли. І рай здох. А що таке? Йому можна, він по... Я їх зараз обоїх доб'ю. Портал можна мені? Залишся в портал, але тільки не подивляюся. А я хочу в портал тобі зрасти. Де цей? Зрасти. Такий я здох. Там... Ну, айте. Ну, ще трішки осталося. Ура! Ну, уходіть, пацани, я перший. Я перший, а ну ж. Ти куди побігла? Я перший хочу. Я хочу піти з цього ада. Клас. Нас зустрічають. Та нам таких сумаків там надавали. Особливо я літав. І в прямому, і в переносному. Літав повсюди. Спасав цих двох. Крутих ребят. Сюди китайці приплили. Приплили. Нормально все. Один Василій хоче порадуватись. І я з ним же. А ті двоє думають, що за фігня. Пацани, я жити хочу, так що... О, заказати піцу, є, віддихнемо ще як. Ех, класно. Німа табаго, ау, зума гумовир. Ай, тарана, звиняйте. Ау, уста. Ну, все добре. Здорово. Замбов, Іванино. І невеличка нарізка, ми так сказати, не так сказати, ржачна, я питався. До побачення. Ну і надіюсь, вам понравилась ось нарізка по ігрі Ghostbusters. Ну, не забувайте спускатись вниз під відео, ставити лайки, підписуватись, наставляти шикарні коментарі. Все. Всього доброго, з вами був Іван Іванов. Всього доброго. До побачення.